Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося на подвір'ї церкви Воскресіння Господнього. Воскресенська церква збудована ще в 17 столітті, і храм цей являється пам'яткою ренесансної архітектури. І сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися з настоятелем цієї церкви, отцем Володимиром Легким. Слава Ісусу Христу! Отче Володимире, скажіть, будь ласка, от ми бачимо, зараз проводяться роботи по ремонту фасаду цієї церкви. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Чому саме зараз проводяться роботи? Чи це є заплановані роботи, чи це просто роботи, які потрібно нагально зробити? І коли останній раз проводився ремонт фасаду? Останній раз проводився ремонт тому десь 15 років назад. Але ми хотіли зробити ще в прошлому році. Але так як майстри були деякі наші, що ми їх запросили, були зайняті, то ми на той рік. Причина того, що верхня частина, отут ми бачимо там церкви, розумієте, почала обсипатися, розумієте. І коли вже обсипатися, розумієте, падати, і то добре, що так сталося, розумієте, що під час богослужіння то не пройшло то обсипання, розумієте. І тоді з верхньої частини не падали ті речі, деякі ті є штукатурки. І ми, аварійність такі. І ми вирішили, розумієте, звернутися до до Львова, в пам'ятку архітектури. Після цього узгодили ті, розумієте, справи, які дійсно потребується ремонт. Ми тільки ту головну частину робимо, розумієте. Тільки далі, центральна частина. А колір буде мінятися, чи як пам'ятка архітектури в нас має зберегтися в тому самому? Тому що скоріше вона була, бачите, розумієте, пам'ятка архітектури не дозволяє, розумієте, цементом, розумієте, накладати на таку будівлю. І ми тому знімаємо до самого, якраз до того самого каменя, і будемо покривати заново, розумієте, тільки, як кажуть, піском і вапном, розумієте, тільки гладенько частину, розумієте. Ну, на дальнішому, розумієте, бо тому що фінанси, ви знаєте, тепер скрутна частина. А допомагають влада? Ніхто не допомагає. Тільки парафіяни? За пожертви парафіян ми то все робимо. А коли має закінчитися? Ну, ми маємо закінчитися, я думаю, якраз через 3 тижні закінчиться, бо тому що на 21 червня нас, розумієте, тут дуже велике торжество буде. Владика приїжджає і привозить ікону чудотворну львівську, ікону Божої Матері Одегітрії, яка датована 14 століттям, розумієте. Це наша церква, її вшановує пам'ять. Синод вирішив, розумієте, вшанувати її на травень, і вшанування починається із травня місяця. І ця ікона буде, можна сказати, у кожному районі, тільки в центральних церквах району, благочиння кожного. І так і в нас припала на тому році, розумієте, на 21 червня. І вже дуже гарна площа перед церквою, так, і так. Центральна частина церкви. Ми хочемо то все так, знаєте. Дуже гарне місце для духовного і культурного відпочинку наших. Так, для того, щоб дійсно всі треба, бо тому, що обсипається, і ми боїмося, бо часом якийсь не було такого, що дійсно обсипається на людей, якась аварія чи щось не буде такого. Тому наперед то все робимо таку роботу, таку велику. То все по пожертви наших вір'ян, розумієте, все. Ніхто нам більше не допомагає. Розумієте. От зараз йде війна на Сході. Чи ви пожертвуєте якісь кошти на АТО? І як саме це відбувається? Ми кожен раз складаємо пожертви, розумієте. Ми дуже багато перечислили, розумієте, грошей. Ми закупили тепер послідні, якраз після Пасхи, розумієте, теж привезли до цієї якраз військової частини нашої, розумієте, там все. Купили костюми, коли все багато тієї амуніції, розумієте, купили, то для армії. Так що ми кожен раз, розумієте, пожертви складаємо, дуже великі гроші, розумієте. Так що до тому ми кожен раз ми знаємо, що то війна, що то треба, розумієте, допомагати нашим воїнам, нашим захисникам. І церква, знаєте, завжди стоїть на тому, щоб допомагати, щоб був мир, була злагода, був спокій в нашому суспільстві, нашому народу, щоб ті воїни не гинули.
які віддають своє життя за батьківщину, саме найдорожче – це є життя, це є дар Божий. І тому, що ми також боліваємо і переживаємо за те, що так часом буває, що в дійсності так трапляються такі великі, такі, знаєте, допомогу треба надавати обов'язково. В цьому році ми знаємо, що ви відмічаєте два ювілеї. Це буде скоро день народження ваше, 70 років, і на Благовіщення 30 років, як ви прийшли служити церкві, своїм вірним парафіянам, допомагати їм у всьому, бути, надавати їм Боже Слово говорити. І 30 років – це вже велика дата, і за цей час багато чого змінилося. І розкажіть, будь ласка, що змінилося в церкві, як змінилася церква, і як змінилися люди, їхня свідомість за цей час? 30 років то вже я тут на парафії, розумієте, як і настоятель, і деканом, то якраз благочиня нашого Золочівського. Ну, ви знаєте, які були часи, колись радянські часи, комуністичні були за це. Але ну, ми якось знаходили там то вихід з того положення, що тут вхід був закритий, тільки, як то кажуть, зі сторони заходили люди. Все міняється, все змінило, тепер, розумієте, все по-іншому. Розумієте, трошки. Ми таки вже живемо у нашій незалежній Україні. Де демократія, де свобода, повна свобода, розумієте, релігії. Ну і звичайно, багато людей не поміщається в церкві. Деколи такі великі свята, на свята великі не поміщаються. Вір'яни, ті, що нас були, то вони залишилися з нами вони ті є. Ми там, я вже до них привик, розумієте, 30 років то вже багато, розумієте, часу пройшло. Ну, а дата так співпала, розумієте, що якраз привозиться ікона, і на той день якраз мого день народження, 70 років, також таки, розумієте, так співпала до тут, то є така велика дата, така велика подія. Отче Володимире, Золочівнет і наші глядачі щиро вас вітають, ну, з 30, не будемо наперед з ним народженням, ну, з 30-річчям вашої служби в церкві. І хочемо вам побажати здоров'я насамперед, добра, родинного затишку, Божого благословення, щоб був мир на землі, в Україні. І хочемо попросити вас Господнього благословення для нас усіх. Я, користуючись тою нагодою, розумієте, хочу також, розумієте, через інформаційний центр, це якраз ті заходи, що запрошує наших вір'ян, розумієте, нашого району, незалежно від якої конфесії, тому що ця ікона Львівської, ікона Божої Матері, вона чудотворна ікона Божої Матері. І рішенням нашої церкви, Української Православної Церкви Київської Патріархату, встановили таку дату, це травень. І травень, то в тому 5 років. І якраз Святійший Патріарх освятив ці ікони, три копії. Саме оригінал цієї ікони Божої Матері – це в Палаці Потоцьких знаходиться, розумієте. А ці копії в нашому є якраз в кафедральному соборі. І, звичайно, ці якраз будуть вони, ці буде приїсти і чудотворні ікони. Чудотворна ікона дуже має велике значення, тому що вона лікує, розумієте, від непліддя, а також онкохворих. Розумієте, і також ця ікона чудотворна, так що запрошуємо наших всіх, як то кажуть, парафіян нашого району, що приїхали на цей день. Це літургія буде служитися початок 11-й годині. І ще характерно тим, що символ тієї ікони, що цю ікону написав цей православний іконописець, освячена була Латинському кафедральному собору,
а збереглася вірменською церквою. Так вона є символ екумінізму. Так що, розумієте, я запрошую наших вірян на цей день, щоб прийшли, поклонилися і шанували цю ікону. Вона оберігає не тільки місто Львів, але нашу Львівську область. Дякую. Так що запрошую дуже сердечно всіх парафіян взяти участь в цьому богослужінні. Дякуємо. Так.